самое базовое и лучшее упражнение для попы. Расслабляем и максимально разводочка. Спеціалістка широкого профілю Ілона Зозуля, місіс Україна 2014, зірка інстаграм з мільйоном підписників, дівчина з кліпів Тімоті. Слиш, ти чо така дерзка, а? Останнє захоплення гарячої активістки – бодібілдинг. Самого спортзалу тут замало. На сушці бувало у мене, от перед чемпіонатом міра, 2-3 дні взагалі без води. Ти можеш ополоснути як би губи, да, смочити, все. Режимі тренування гартують форму, але не гарантують результатів. Презентація. Ось головний секрет. Звабливі пози, сексуальні рухи, рясний грим. Чемпіонці України з фітнес-бікіні є що показати. Самий головний параметр – це коли ти дивишся і ти хочеш. Скинути зайве – не питання. Додати забракло – теж легко. Любителька еротичних фотосесій Ілона Зозуля вирішила проблему раз і назавжди. Пишні груди дівчини – результат роботи пластичного хірурга. Кардинально, кардинально все змінилось. Нет такого комплексу. Ти просипаєшся, думаєш, як би одягти пушап побольше. Час наркоза, 2 тижні відходив в корсеті, але ти потім гордо можеш ходити в топах і чувствувати себе комфортно. Такі форми – гріх ховати. Дівчина радує ними і шанувальників в інтернеті, і читачів чоловічих журналів. Радує і сама, і навіть в компанії зі співаком Монатіком. Для більшої драматичності. У кожної дівчини, яка має подобні форми, або хоча б близько до моїм, вона демонструє їх фото ню. Тим більше там ми не обнажаємося, у нас просто як би ню. Все в стилі ню. Оправдала немного. У сексуальному тілі сексуальний дух. Самостверджується у відвертих піснях і розпусних кліпах Ілона Зозуля. Режисер Алан Бадоїв, автор хіта Макс Барський. Сказать, что я вот прям как я пою о себе, это мой образ больше. Образ на сегодня какой-то защиты, да. Вокал не ее сильный бік. Але якщо душа співає, як стриматися? Я абсолютно простая девочка, как многие другие, да, которая вот любит себя и любит выглядеть красиво.